Чехія отримає в подарунок від Німеччини 15 танків «Леопард» за військову допомогу Україні. Про це повідомили Міністерство оборони Чехії. Зазначається, що оборонне відомство вже підписало документ про передачу танків від Німеччини. І, згідно з повідомленням, перший танк з цієї партії буде відправлено до Чехії наприкінці цього року, а решта прибудуть до квітня наступного року. Ну і ще один рятувальний танк BAFFL-3 на початку 2026 року. Уряд Бельгії і програма розвитку ООН підписали угоду на 9 мільйонів євро для зеленого відновлення енергетики України. Як повідомляються, кошти спрямують на ремонт критичних енергетичних об'єктів в Києві, Харкові та Одесі. І ця інвестиція з боку Бельгії є вирішальним кроком на шляху до відновлення енергосектору України та зміцнення його стійкості, заявив постійний представник ООН в Україні Яко Сільє. Нагадаю, що програма розвитку ООН працює у більш як 170 країнах світу.